Привіт! Я схуд на 11 кілограмів менше, ніж за 2 місяці, і сьогодні я поділюсь цим досвідом з тобою. Я схуд значно швидше, ніж я собі уявляв, і, в принципі, це виявилось значно легше, ніж я це планував. В цьому відео я розкажу, як і де я шукав інформацію, як я цю інформацію потім фільтрував, тому що я, в принципі, не мав ніякого раніше досвіду зі схудненням, тому це було буквально з нуля. Також я розповім, який інструмент головний у схудненні, як його застосувати, і допоміжні інструменти до цього основного, які просто пришвидшать і зроблять якіснішим це схуднення. Також я, в принципі, покажу, який у мене результат вийшов. І під кінець відео я ще розкажу трохи про міфи у схудненні, у які я, в принципі, вірив довгий-довгий час. І це було здивування для мене, що більшість з них – це просто неправда. Маючи цю базову інформацію, яку я спробував вкласти в одне відео, я думаю, що кожен зможе скинути будь-яку вагу за будь-який комфортний для себе період, тому що сам зможе визначати, яку кількість ваги скидати і за який період. Тому що в результаті виявляється, що все це дуже проста математика, яка не потребує якихось важких розрахунків. Дисклеймер: я не є лікарем, не є тренером і там не є нутриціологом. Це просто мій власний досвід, про яким я з вами поділюсь, і все, що я буду говорити, воно базується на відкритій інформації, яку я зібрав, зробив з цього вижимку і застосував на собі. Також це відео не є якимось гайдом і не є закликом до дії. Це всього лиш, скажімо так, відео-відгук про власний досвід. Не більше, не менше. Блок 1. Чому я вирішив схуднути? Я досягнув відмітки у 76 кг вперше в житті, і в цілому я вже почав відчувати фізичний дискомфорт від цієї ваги, і також і моральний дискомфорт, адже вже в будь-якому одязі було видно, скажімо так, мій живіт, і мені особисто це не подобалось. І додатково я ще перевірив на різних сайтах оці всі калькуляції, де норма, де не норма ваги, просто щоб упевнитись в тому, що я трошки вже наїв зайвого. І так, 76 кг на мій зріст – це вже була надмірна вага. Це не означає, що це було головним фактором вирішальним для того, щоб почати худнути. Я вже і так був до цього готовий, просто шукав якихось підтверджень особисто для себе. І все мені підказувало, що пора. Раніше в мене були якісь мінімальні спроби худнути, десь там роки 2 назад і так далі, але це були якісь віджимання банальні, щось там менше їсти, і це абсолютно якийсь хаотичний набір всього, що я десь колись чув, без якогось серйозного підходу. І, звичайно, мені нічого не вдавалося. Цього разу я вирішив зробити підхід більш ретельним і конкретним, тому вирішив зібрати максимально інформації про те, як, власне, схуднути найефективніше і найшвидше. Тому переходимо до блоку 2, і це пошук інформації. Як я сказав, я, в принципі, не мав жодної інформації про схуднення, жодного досвіду, тож я почав пошуки свої в інтернеті, на різних сайтах, спілкувався з чатом GPT, і так само я дивився дуже багато відео на Ютубі, абсолютно від різних авторів. Це були там дієтологи, нутриціологи, люди, які самі втратили вагу, ділились досвідом, і бодібілдери. Скажу відразу, що багато відео, яких я дивився, де розповідаються про всілякі магічні дієти, абсолютно виявились для мене непотрібними. Відео не потрібне, інформація звідти не потрібними, бо, як пізніше ви в цьому відео дізнаєтесь, всі дієти, це, скажімо так, просто пальцем в небо. Повезе, пощастить, не пощастить, скинеться, не скинеться. Тому що, насправді, механізм існує всього лише один для схуднення, і всі дієти так чи інакше до цього механізму просто підштовхують, але не мають якихось конкретних цифр, скільки ви скинете, як і так далі. Найбільше корисної інформації я отримав саме з відео на Ютубі, з багатьох різних каналів, саме бодібілдерів. Бо там у нас більш конкретні приклади, з більш конкретними цифрами. І це були там як українські блогери, так і англомовні. Дуже багато я інформації, мабуть, відсотків 90 звідти взяв. І зробив з усього, що я за один всього лиш день там передивився, перечитав і так далі, таку коротку вижимку, взяв найголовніше з усього, що я чув, те, що пересікалось всюди, і виніс для себе декілька основних принципів на схуднення. Всього один принцип існує, який допомагає нам схуднути, і приблизно 3-4 пункти, які додаткові пришвидшують і покращують якість цього схуднення. Тож третій блок – це дефіцит кілокалорій.
І це єдиний в світі інструмент, який нам допомагає худнути. В принципі, нічого іншого в світі не існує. Всі дієти і так далі, все це так інакше. Якщо це допомогло вам схуднути, то це виключно через те, що це призводить до дефіциту кілокалорій. В першу чергу, давайте з'ясуємо для себе, що це таке. Дефіцит кілокалорій – це те, коли ви споживаєте з їжі кілокалорій і власне енергії менше, ніж ви її витрачаєте. Звучить максимально просто і при цьому максимально абстрактно, тож ми розберемось детально. Добре, тепер я знаю, що таке дефіцит кілокалорій, але як, власне, дізнатись, скільки тіло моє витрачає? Є два пункти, по яким витрачається енергія. Це енергія в стані спокою і активна енергія. Енергія в стані спокою рахується по ось цій формулі, тут десь тут буде ця формула, по якій ви зможете розрахувати свою енергію в стані спокою. Це та енергія, яку тіло витрачає виключно на свою життєдіяльність, на переварювання їжі, на дихання, от якщо ви будете весь день просто лежати на ліжку, ви витратите цю кількість кілокалорій, так чи інакше. Вона рахується від віку, від зросту і від ваги. Насправді існує дуже багато калькуляторів онлайн, де ви можете це все просто вписати свої параметри і побачити результат. Або запитати у штучного інтелекту, тобто це все можна дізнатись дуже легко. Моя на момент старту скидання ваги, мій розхід був 1698 кілокалорій на 76 кілограм. І це перша цифра, яка мені потрібна в розумінні ситуації. Друга цифра – це активні кілокалорії. Є різні коефіцієнти активності, тут десь вони будуть, за якими ви можете визначити, скільки кілокалорій ви втрачаєте щодня, коли рухаєтесь. Тобто, якщо у вас там сидячий спосіб життя, то це 1,2 коефіцієнт, тобто ми множимо ваш розхід у стані спокою на 1,2. Якщо це там легка активність і так далі, тобто ви бачите всі ці цифри. Я обрав для себе легка активність 1,375, і тому що я виходжу там в магазин протягом дня, працюю з дому, і у мене реально активність дуже невелика. Таким чином, у мене розхід загальний кілокалорій за день виходить 2335. Добре, тепер я знаю загальний свій розхід. Це вже як половина справи для того, щоб дізнатись про власний дефіцит кілокалорій, як його скласти. Але є ще другий варіант, як дізнатись, скільки кілокалорій палить ваше тіло, і це те, як я дізнався. У кожного є телефон, можливо, у когось є годинник, і саме таким чином майже в кожному телефоні якісь додатки зі здоров'ям, які показують, скільки і в стані спокою, і в стані активності. Я провів аналіз за останні 2 тижні, і навіть там за місяць, і побачив, що в середньому я витрачаю десь 700 кілокалорій активних на день, що в цілому в сумі дає майже ті ж самі цифри, що і за розрахунками з коефіцієнтом. Тож, наступний крок, коли я вже знаю, скільки я витрачаю кілокалорій, дізнатись, а скільки ж я вживаю кілокалорій. Це трошки вже складніше і не можна там якимись коефіцієнтами це розрахувати, тому що це треба згадати все, що ви їли і так далі. Але провівши дослідження за останні 2 дні до цього, я просто перерахував різні там снеки, чіпси, от таку їжу, і це вже було 1500-1800 без основних прийомів їжі. Це дає розуміння того, що, очевидно, я був на профіциті. Тобто, очевидно, я їв більше кілокалорій, ніж витрачав. Далі більш детально по харчуванню ми пройдемося в окремому блоку харчування. Тож тепер залишилось останнє питання. Я знаю, скільки я витрачаю, я знаю приблизно, що я їв точно більше, ніж витрачаю. І скільки ж мені потрібно дефіциту, щоб скидати вагу. З цим питанням я знову ж перерив кучу інформації і знайшов просто ідеальну цифру, яка змінила повністю мій підхід і моє сприйняття схуднення. Я зрозумів, що я зможу всім цим керувати. Це цифра 7700 кілокалорій, які містяться в 1 кілограмі жиру. Тобто, для того, щоб скинути 1 кілограм, вам треба спалити, бути в дефіциті на 7700 кілокалорій. І тут починається найцікавіше. Для того, щоб спалити 1 кілограм на тиждень, вам треба поділити ці 7700 кілокалорій на 7 днів. Тобто 1100 кілокалорій на день дефіциту вам потрібно, щоб худнути на 1 кілограм на тиждень. І таку цифру я для себе взяв для початку, коли я ще не розумію більш все детально, я взяв саме цю цифру, тому що кілограм на тиждень мені здалось навіть краще, ніж я собі міг уявити. Єдине питання, яке мене почало хвилювати після отримання цієї цифри, це те, що якщо я витрачаю 2335 кілокалорій щодня, активних і пасивних калорій,
маю дотримуватись дефіциту 1100. Виходить, що я маю їсти всього лише на 1235 кілокалорій, це дуже мало. Отже, а на це питання я відповім трохи далі в наступних блоках. Це дуже легко виправляється, коригується, і для цього не потрібно ніяких голодувань чи дієт. Блок 4. Харчування. В цьому блоці в цілому розкладемо по харчуванню. Я не буду давати якісь конкретні раціони і так далі. В цьому ви вирішите самі. І, можливо, десь потім окремо я покажу, як я саме харчувався. Але розберемо основні принципи, яких треба тут дотримуватись. Їжа має бути низькокалорійною. Тобто всі снеки, чіпси, хліб там і так далі, це все ми прибираємо, в принципі, солодке, шоколадки, батончики прибираємо просто з раціону, тому що, наприклад, пачка чіпсів, які 500 там, кілокалорій на 100 грам, і один з головних принципів – це низькокалорійна їжа. Тобто, якщо ми хочемо бути в дефіциті, у нас має бути якби знижений калораж по їжі. І тут ми відразу розуміємо, що така їжа, як чіпси, снеки, солодке, типу шоколадки, там батончики, ми, в принципі, виключаємо з раціону. Пізніше я розповім, як можна буде їх додавати в свій раціон і при цьому продовжувати худнути. Але зупинимось на основній тезі, що ми прибираємо всю висококалорійну їжу. Другий пункт – це притримуватись норми білка на день. І це дуже-дуже важливий пункт, тому що білок є, в принципі, основним будівельним матеріалом в нашому організмі, і він відповідає за наше відновлення, він допомагає у схудненні, допомагає у збереженні м'язів. Тому ось приблизні цифри, яких треба дотримуватись при вживанні білка. Приблизно 1,2 грами на вагу вашого тіла – це мінімум, який треба споживати в звичайному житті. Але ми знаходимося на схудненні. Тому на схудненні для збереження м'язової маси необхідно вживати від 1,6 до 2,2 грам білка. Я вживав приблизно 1,8 грам білка на 1 кг тіла. Тобто для себе ви розраховуєте цю норму самостійно. Джерела білку для мене особисто це була курка, свинина. Хтось скаже, що свинина – це не дуже гарно на схудненні. Ну, я їх вітаю, цих людей. Я чудово собі щодня її споживав, і все було добре. Різні молочні продукти, типу сир, кефір я вживав, ну і так далі. Тобто по білковим продуктам, я думаю, кожен обере для себе раціону сам. Але норму білка виконувати обов'язково щодня для більш якісного і швидкого схуднення. Наступний пункт – це у нас не зводити жири до нуля. Чомусь під час схуднення більшість людей вважає, що жири, які містяться в продуктах, це ті самі жири, що відкладаються у нас на тілі. Насправді ні. Жири – це просто чиста енергія, яку ми споживаємо, організм наш витрачає це на енергію, на рух і так далі. Мінімальний рекомендований коефіцієнт жирів – це 1 грам на кілограм тіла, але можна притримуватись і 0,8 на кілограм тіла. Тобто основна теза тут в тому, що не треба повністю виключати там, до 10 грамів на день в раціоні, знижувати жири. В цьому абсолютно немає сенсу. І так само останній пункт – не опускати свою денну норму кілокалорій занадто низько. Вважається оптимальна найнижча цифра для споживання кілокалорій – це 1500 кілокалорій. Тобто, якщо ви, як і я, маєте активність 2330 і для втрати ваги 1 кілограму на тиждень вам треба 1100 кілокалорій дефіциту, і виходить, їсти треба на 1200, то це не зовсім правильно. Не треба їсти на 1200, треба їсти на 1500, а цих додаткових 300 кілокалорій треба просто добрати активністю. Тому що коли ви їсте занадто низький калораж, ви можете просто якби постраждати по здоров'ю. Що ж, в кінці блоку про харчування, основного блоку, головне для себе, що я з'ясував, що треба підтримувати норму білка, і те, що мінімум кілокалорій, нижче якого не можна опускатись, це 1500. Виходить, що якщо 1500 – це мінімум, а іноді я буду їсти більше, може десь свято якесь і так далі, тобто може буду їсти 1600-1700, а мені треба притримуватись дефіциту 1100, щоб худнути на 1 кг. Виходить, що моєї активності недостатньо для того, щоб дефіцит кілокалорій відбувався, той, який мені потрібно. Тож ми переходимо до наступного блоку, блок 5, і це активність.
Активність допомагає нам витрачати більше кілокалорій, тим самим збільшувати наш і тримати наш дефіцит кілокалорій в тому вигляді, в якому ми хочемо. В цілому активність я хочу розділити на 2 пункти. І перший пункт – це ходьба, другий – це силові тренування. Ходьба – це буквально основна активність, яка дасть вам найбільше спалення кілокалорій, тому що ходити може кожен з будь-якою вагою. Це не травмонебезпечно, ходити можна довго, а це буквально основний критерій – довготривалість тренування будь-якого. І дає можливість спалити величезну кількість кілокалорій. В середньому для мене на мою вагу тоді 76 кг, я спалював 60-65 кілокалорій на 1 кілометр. Відповідно, я міг проходити там якісь дистанції 10-15 кілометрів, я міг розраховувати, скільки я маю пройти кілометрів, щоб досягти, спалити певну кількість кілокалорій, отримати свій дефіцит. І так само, коли були якісь, не знаю, свята, я міг пройти просто більше на потрібну мені кількість кілокалорій і знати, що я поїм за столом святковим і при цьому все одно буду худнути. Ходьба, плюс її в тому, що ви можете 2 години ходити, спалювати кілокалорії і при цьому, не знаю, слухати аудіокнигу, слухати подкаст і при цьому не втомитись. Тож, порівняно з силовими тренуваннями, це набагато легше і це може робити кожен, в принципі. Другий пункт – силові тренування. Вони в цілому потрібні з однією метою – збереження м'язів. Які б вони маленькі у вас не були, якби їх мало не було, під час, в принципі, скидання ваги, ми скидаємо саме вагу, не конкретно жир, ми скидаємо вагу всю, і жир, і м'язи. І в такому випадку ми хочемо трошки м'яза зберегти, як мінімум не для того, щоб це було гарно, а щоб просто було комфортно жити, щоб щось піднімати, якісь речі, не знаю, пакунки з магазину і так далі. Нам не хочеться спалити їх повністю. Тож силові тренування – це просто додатковий такий пункт, який дозволяє нам це зробити. І вони працюють виключно у комбінації з підтримкою норми білка на день. Тобто ми їмо білок десь 1,5-1,8 на кілограм тіла щодня. Це дозволяє отримувати нашому тілу матеріал для відновлення. І ми робимо силові тренування. Я особисто 3 на тиждень по 30 хвилин. Це небагато часу, небагато тренувань. Я їх виконував і таким чином, хоча б ментально себе заспокоював, що я не втрачу принаймні велику кількість м'язів під час схуднення. Наростити м'язи під час схуднення, в принципі, неможливо при такому дефіциті, як 1100 і більше, а в мене був значно більший дефіцит. Тож розраховувати нарощування тут не треба, це тільки збереження. Отже, підсумок активності в тому, що ходимо ми завжди, коли є на це, от буквально час з'явився, у вас перерва на обіді, пішли, пройшлись кудись в магазин, в парк. У вас після роботи з'явився якась годинка, пішли, пройшлись. Чим більше ви будете ходити, тим більше ви спалите кілокалорій, і тим швидше і більше ви втратите ваги. Все дуже-дуже просто. В комбінації, звичайно, з харчуванням. Тільки дефіцит кілокалорій – це виключно комбінація. Харчування, активність. Ніяк воно окремо не працює, тільки разом. Переходимо до наступного блоку. Блок 6 – контроль калорій. Звичайно, ми вже дізнались, як можна розрахувати свої калорії, скільки ми їх витрачаємо, як можна витратити їх більше. Ми дізнались, як харчуватись менше кілокалорій, достатньо норма білку. Ми дізналися, що мінімальна цифра 1500 кілокалорій для харчування. Так, це все ми дізналися, це все чудово. Це все цифри, але поки ці цифри не записані, їх не існує. Яким чином ми можемо дотримуватися дефіциту кілокалорій просто на око? Та ніяким чином ми не зможемо цього дотримуватись. Тому що коли ми з'їдаємо навіть те ж куряче філе, якщо ми на око, скільки 100 грам, кладемо на ваги, а там 150, і так далі. Тобто контроль кілокалорій – це дуже важливий пункт, якщо ви хочете втрачати вагу не приблизно, не пальцем в небо, а конкретно бачити свої результати. Ось тут я виведу зараз таблицю зі своїм зниженням ваги, тобто дата, конкретно кожен тиждень, певну кількість кілокалорій я скидав і певну вагу я втрачав. Тут ви можете побачити, тут я виділю зараз, в деякі тижні при 11 тисячах кілокалорій дефіциту я втрачав 850 грамів, а наступного тижня той же самий дефіцит 11 тисяч, але втрачав я 2 кілограми з зайвим. Чи це нам говорить про те, що
не працює оця цифра 7700 кілокалорій на 1 кілограм, ні, це нам говорить якраз про зворотнє, що ця цифра працює, тому що якщо ми додамо ці 2 кілограми до 850 грам разом, візьмемо, додамо ці 2 по 11 тисяч і розділимо, ми якраз і отримаємо потрібну нам цифру. І в цілому, коли ви побачите загальний результат за 2 місяці, за 8 тижнів, то ви побачите, що загальна кількість кілограм, яку я скинув, і загальна кількість дефіциту кілокалорій, яка у мене вийшла, в коефіцієнті якраз і дає нам цифру 7700 кілокалорій. Тобто, як би ви не старалися, як би ви не худнули інакше дієтами чи ще щось, це дуже проста математика. Скільки кілокалорій витрачено в дефіциті, стільки ваги втрачено. Ніяк інакше. Просто наш організм втрачає цю вагу не лінійно, кожен день по 200 грамів, він втрачає її, можна так, сходами. Тобто можна 2 дні тримати одну і ту саму вагу, бачите, на вагах, а на третій день там буде мінус 600. Можна тримати 4 дні одну вагу, це ще залежить від того, як ви ваги ставите, чи на рівну поверхню, чи у вас ваги дуже точні, чи ні. І 4 дні у мене бувало, що однакова вага показується, на 5-й день мінус кілограм. Це ж не значить, що я за один день скинув 1 кілограм. Ні. Це просто значить, що організм скидає не лінійно, а якимись такими ривками цю вагу. От і все. Тож, як я рахую власні кілокалорії? Спожиті і витрачені. Візьмемо по споживанню. Мій додаток, яким я користуюсь, це додаток Lose It. Я його буквально випадково знайшов. Він, скажімо так, я запитав чата GPT топ-10 додатків, щоб була безкоштовна версія. І по кожному з результатів я пройшовся там по Ютубу і просто по цьому додатку знайшов найбільше якихось гайдів і так далі. Мені вони не були потрібні, це просто як для мене був показник, що люди ним користуються найбільше відгуку і так далі. Я не пробував інші додатки, я встановив цей. Мені підійшло там з першого дня, поки я розбирався з цим всім, і ним я і користуюсь по сьогоднішній день. Ви можете обрати, в принципі, будь-який. Зараз я покажу на прикладі своїх дієт, своїх записів, наприклад, візьмемо якесь будь-яке число. І побачимо, як я записую ці кілокалорії. Наприклад, у мене ось є вже записані, я додаю, наприклад, ще на сніданок якийсь продукт. Продукти, тут дуже велика база цих продуктів, і в більшості випадків, якщо ви будете вписувати прям назву продукту з упаковки, у вас уже знайде цей продукт. Тому що вся ця база складається не тільки з верифікованих, а й ще з тих, які користувачі додають самі. Тобто хтось, якщо колись вніс там якісь макарони з назвою, там, з макарони за тебе, з якоюсь там назвою і всіми цими макронутрієнтами і калоражем, то воно тут буде. Відповідно, коли я додаю те, що я тут не знаходжу, уже інша людина зможе це знайти. Тому тут, в принципі, вбиваємо в пошук, додаємо, перевіряємо перед тим, як додати, перевіряємо, чи співпадає там от на 100 грамів, я виставляю 100 грамів, дивлюсь на упаковку поруч, якщо в мене співпадає 160 кілокалорій, там протеїн, жири і так далі, все співпало, я собі додав певну кількість грамів. Грами я, відповідно, зважую. Якщо це не упаковка, на якій написано скільки грамів всього в упаковці, то я зважую безпосередньо на кухонних вагах. Все, я додаю, тут додавати не буду, це вже мій попередній день, і все добре. Також у мене є такий, наприклад, лаваш з бужениною. Це уже рецепт. Тобто тут можна додавати рецепти. В цей рецепт ми додаємо, наприклад, лаваш, безпосередньо буженину, сир, і всі інгредієнти, які ви туди використовуєте, додаєте. Кожен інгредієнт, бачите, тут по грамам розписаний, і, відповідно, по калоріям вже підтягується. Все. Один раз створили такий рецепт, кожен день собі його додаєте і бачите загальну кількість, скільки калорій, протеїну і так далі вам додається. Також в цьому додатку можна виставити бюджет. Зараз у мене вже бюджет, тобто я вийшов з дефіциту кілокалорій, він у мене тут нульовий, скажімо так, нульовий дефіцит, тому бюджет великий, активність маленька, я активність просто роблю вже понаднормово і додаю сюди. Значить, можна вибрати свою активність, висока, середня і так далі, і воно буде вам її рахувати. Можна вибрати, скільки ви хочете втрачати кілограм на тиждень. І цей розрахунок іде якраз із тієї цифри 7700 кілокалорій. Якщо ви ставите 1 кілограм, це воно вам буде рахувати дефіцит 1100. Таким чином, коли ви заходите знову в це логування, ви сюди додаєте всі свої страви. Нижче
у вас тут є ваша активність, яка підтягується з телефону або годиннику, який ви сюди під'єднаєте. Таким чином, вгорі ви будете бачити, скільки ви, food, 1860 я з'їв. Далі внизу ми бачимо total burn, це типу скільки я всього спалив за день, 3157. І от я підтримав свій дефіцит на 1100 на 1 цей кілограм. І зверху цифра 197 у мене ще й залишилось. Це може здатись на перший погляд складнувато. Я десь перший тиждень розбирався з цим додатком, по черзі вносив і так далі. І це було важкувато. Але я звик десь за тиждень. І в цілому, як бачите, кожен день я собі вношу по сьогоднішній день. Тут і алкоголь присутній, це до цього ми ще повернемось. Далі дивимось, наприклад, на головну сторінку, і тут у нас є макронутрієнти. І тут ми бачимо все, що ми з'їли і записали за день, воно нам розкладає ще на жири, білки і вуглеводи, і видно, скільки чого ми з'їли. Дуже зручно якби за цим слідкувати. В даному випадку бачимо, що білків я з'їв 169 грам на день, і це більш ніж достатньо для мене на той момент. Все. Тут є платна версія, але я платну версію не купував, вона мені просто була не потрібна. Тож, як контролювати власні калорії, вирішуйте самі, додатків дуже багато. Я просто показав на своєму прикладі, як це роблю я по сьогоднішній день. І в цілому це дало свої результати. Тому що коли ти конкретно бачиш, ти можеш навіть не взважуватись. Я от тиждень проходив, я бачив, я спалив 11 тисяч в дефіциті кілокалорій. Тобто це десь там під 1,5 кілограма. Я вже бачу по цим цифрам, скільки я спалив ваги. І я потім, я зважувався все одно, щодня вносив ці дані, і це завжди співпадало. Знову ж таблиця, ось ця таблиця, яку я вже показував, і вона ж буде під відео. Можете якби ознайомитись. Говорить про те, що все це працює, принаймні для мене, ідеально. Блок 8. Як я застосував всі ці отримані знання на собі. Зараз коротко просто пробіжимося по власному досвіду. З того всього, що я зараз розповів детально, я просто опишу на своєму житті. Десь перші 3 дні, десь з 3 лютого починаючи, я вносив дуже погану інформацію про їжу в застосунок, але я її вносив. В перший же день, коли я прочитав там багато інформації про схуднення і так далі, зробив перші висновки, я вже почав ходити приблизно від 10 кілометрів. Тобто в перший день я пройшов 10 кілометрів. Я не знав ще, як це, куди записати, що з цим зробити, але головне було зробити цей перший крок. З другого дня я знову там почав ходити уже десь по 15 кілометрів. І в цілому щодня я шукав можливості пройти як можна більше, щоб спалити більше калорій. Записував уже краще, більше було розуміння. І десь день на 5 записував власну їжу. Я вже просто на автоматі, на це не витрачалось багато часу. До цього треба просто звикнути. Ходив я в середньому по 20 з чимось кілометрів на день, і тому мій дефіцит протягом всього схуднення був десь біля 1500 кілокалорій на день. Тобто 1100 – те, що я собі запланував, і ще 400-500 у мене завжди залишалось понаднормово, це пройдена моя активність. Якщо у вас є можливість, ви теж можете проходити більше, тим самим скидаючи більшу вагу за коротший період. Я іноді навіть проходив і по 30-32 кілометри на день у тих випадках, коли я знав, що ввечері буде якийсь святковий стіл, і мені треба там перекусити більше, або там буде алкоголь і ще щось. Тобто все це можна їсти, навіть цю їжу, яка висококалорійна, головне при цьому залишатись на дефіциті кілокалорій. Тобто, якщо ви знаєте, що ви ввечері, там, у вас вечеря не на 500 кілокалорій, а на 1200, там, ви будете чимось об'їдатись приблизно, ви просто маєте пройти більше кілометрів. От і все. Як розрахувати, ви вже знаєте. Приблизно запитайте у чата GPT або подивіться один день по своєму годиннику чи телефону, скільки на кілометр у вас витрачається кілокалорій, і можете рахувати, скільки вам треба на ту чи іншу кількість кілокалорій ходити кілометрів. Це дуже-дуже просто. До цього треба просто звикнути. Отже, майже стабільно 1500 кілокалорій щодня, і виходить, за 54 дні я втратив рівно 11 кілограмів. Сказати, що це було важко чи легко, я не можу. Я готувався до того, що я буду скидати ці 11 кілограмів рік, а то і більше. Я вже морально був до цього готовий. І коли я відкрив для себе всі ці знання, які насправді дуже базові, вони дуже легкі, тут їх небагато. Це буквально одне знання про дефіцит кілокалорій і про пару додаткових пунктів. Я зрозумів, що я можу керувати
своєю вагою і своїм харчуванням і так далі. І це все можна зробити набагато швидше. Я це зробив, і зараз уже декілька моїх друзів, в принципі, роблять те ж саме, і результати уже на перших тижнях просто, ну там, скажімо, зі 121 кілограма у людини вже 119, мінус 2 кілограма за перший тиждень. Це просто чудово і це дає мотивацію. Тому, маючи вже ці знання, я вже навряд чи колись зможу потрапити у пастку набору зайвої ваги, тому що я тепер знаю, як це працює. Навіть якщо я десь наберу зайвих там кілограм, навіть 5, я дуже легко буду знати, як це скинути. Я не буду з цього приводу хвилюватись, і все якби у мене буде добре. І ще один головний момент, про який я не сказав, це сон. Сон – один з найголовніших моментів теж у схудненні, тому що під час сну відбувається у нас відновлення організму, відбувається, скажімо так, спалення, в тому числі кілокалорій, десь біля 600 за сон. І дуже важливо, щоб він був, якщо і не довгим, там 9 годин, можна, наприклад, 7, він має бути регулярним. Тобто, якщо ви сьогодні лягаєте в 10, а завтра о першій ночі, це стрес для організму. Тобто ви повинні відрегулювати свій сон, щоб ви завжди в один і той же самий час, там, наприклад, в 10 вечора лягали, мінімум це було 7 годин, в кращому випадку 8. Я розумію, що зараз повітряні тривоги і можна там прокидатись вночі і так далі. Це все зрозуміло, але якщо пробувати і намагатись контролювати хоча б у ці проміжки сну, тобто лягати в один час і намагатись спати потрібну кількість часу, бо це напряму буде впливати на скидання ваги. Звичайно, що якщо сон буде поганий, це не означає, що ви цю вагу не будете скидати. Ви її будете скидати так чи інакше. При наявність дефіциту калорій – головна умова. Якщо він є, вага буде скинута в будь-якому випадку. Питання тільки в якості цього скидання і в швидкості, коли ви побачите зниження ваги, в принципі, на вагах на підлозі. Так, ну а зараз я покажу, в принципі, результати, як я виглядав до і після. На жаль, на 76 кг я фотографію не робив, тому що я не знав, що я буду це кудись викладати чи робити відео про це. Я думав, що це роками буде тягнутись, тому я не робив фотографію. Перша фотографія, ось вона, зроблена на 74,3 кг. Так я виглядав, але тут я вже ходив на бруся десь тиждень і турніки, і скинув 1,7 кг. Тобто це вже трохи мінімальний результат тут є. На 76 було трохи гірше. І ось мій результат на 65,8 кг. На 65 я не сфотографувався, бо буквально от сьогодні я зважився, що у мене 65. І 65,8, тут, в принципі, не сильно відрізняється. Я думаю, результат помітний, хоч ще є над чим працювати, але далі я вже буду працювати саме силовими тренуваннями, уже там мінімальний буде в мене дефіцит, це вже зовсім інша тема, це не про схуднення, і там уже, скажімо так, естетика підкоригується. Отже, підсумуємо всі ці пункти, які я щойно розказав детально, короткими тезами. Перше і найголовніше, що дає змогу скидати вагу, це дефіцит кілокалорій. Біля 1100 кілокалорій на день дає нам зниження ваги на 1 кг на тиждень. Більше або менше робити дефіцит, самі вирішуєте. Але тільки дефіцит кілокалорій може дати нам можливість скидати вагу. Все. Це головний принцип. Другий момент – білок. Це дуже важливий пункт, де ми маємо дотримуватись норми білка на день. В ідеалі 1,8 помножене на вагу вашого тіла. Це дасть можливість організму якісно знижувати вагу, без втрати м'язів, і при цьому, щоб у вас було нормальне самопочуття і так далі. Тобто будівельний матеріал нашому організму, особливо під час великого дефіциту, дуже і дуже необхідний. Третій пункт – ходити завжди, коли є можливість. Дуже простий пункт. Дотримуємось дефіциту, їмо білок, ходимо. Просто ходимо завжди, коли є на це можливість. Вранці прокинулись, бачите, 40 хвилин у вас зайвих, вільних, ви замість тіктоку пройшлись в магазин, який у вас 15 хвилин від дому. Туди-назад. В обід з'явилось півгодинки, пройшлись, квартальчик. Після роботи з'явився час, годинку пройшлись. Завжди, коли є вільний час, ходіть. Скачуйте собі відео там на Ютубі і слухайте подкасти, скачуйте аудіокниги, але ходіть. Це головний інструмент по спалюванню ваших калорій, який не потребує ходіння в зал або якихось силових тренувань. Наступний пункт – здоровий сон. Тут же як вийде, але
Це доволі важливо, тому хоча б намагайтесь регулювати те, що вам доступно. Якщо ви можете хоча б вибрати час, коли лягати спати, і зробити це системно, то зробіть хоча б це. Якщо від вас не залежить, чи зможете ви спати всю ніч, то хоча б відрегулюйте час, період сну від до. І останній пункт – контроль над кілокалоріями. Це просто пункт, який підсумовує весь дефіцит кілокалорій, всю активність і так далі. Ви все це робите, але ви маєте перед очима бачити, що саме і скільки ви скинули і з'їли. Виключно для того, щоб себе контролювати. Не під'їдати якісь шоколадки, не їсти додаткової їжі і точно знати, що ви пройшли за день стільки, скільки вам потрібно. Контроль – це дуже важливо, можна поступово вводити його в своє життя, але без нього ви просто будете дуже повільно втрачати вагу. Маючи контроль кілокалорій, ви зможете просто феноменально швидко її втрачати, тому що ви будете бачити перед очима власні результати і власну діяльність. Так, далі я розповім трохи про міфи в схудненні. Зараз хочу сказати, що власний прогрес я додам в Excel-файлі внизу під відео. Також, якщо комусь буде цікаво саме безпосередньо мій раціон зі схуднення, які я там страви їв, що я готував, бо були деякі страви, які нестандартні, які я в звичайному житті не їв, і їв їх тільки під час схуднення. Вони не є якісь там дуже дорогі чи важливі, чи прям складні. Я не люблю довго готувати, але вони є. Якщо буде комусь цікаво таке, то пишіть в коментарях, що так, ми хочемо там раціон, і тоді я, якщо побачу, що таких коментарів хоча б там більше 10, то я зніму окреме відео виключно по їжі, по своєму раціону, просто як додаток до цього відео. Якщо буде мало таких бажаючих і, в принципі, ви самі там розбираєтесь по раціону, то відео такого не буде. Далі хочу сказати, що можете підписуватись на канал, якщо вам цікава основна моя тема – це походи і спорядження. Також відео на кшталт цього будуть теж іноді з'являтись. Як мінімум з'явиться мій раціон, якщо будуть бажаючі це побачити. По-друге, я доволі часто цікавлюсь якимись такими новими для себе темами, хобі, речами. І коли я цікавлюсь чимось новим, я в це з головою пірнаю і досліджую дуже-дуже детально і починаю, ви можете подивитись моє відео про спорядження, там теж мені дуже багато хто писав, що душніло, тому десь такий рівень занурення. І ці теми можуть бути абсолютно різними, просто раніше я нічого про них не викладав, не розказував. Зараз же, можливо, там на інтервалі півроку буде якесь з'являтися відео про якусь нову мою там річ, якою я захопився, якесь нове хобі. Ці відео будуть не часто, але вони в перспективі можуть бути, якщо я це знову ж занурюсь головою. Тож, підписуйтесь на канал, на Телеграм, можете в Інстаграм підписатись, там буде зараз, особливо під час теплого сезону, побільше контенту, звичайно. А також підписуйтесь на Patreon, там буквально підписка коштує $1, це саме мінімальна сума, яку я зміг виставити, нижче Patreon не дає поставити. Це просто для мотивації і для того, щоб я робив відео частіше, тому що частина моїх відео, більша частина, потребує там як мінімум бензину, щоб доїхати до точки, спорядження і так далі. Я це, звичайно, все роблю за свій кошт, бо роблю я це для себе. Але регулярність відео бажає чекати кращого. І якщо ви підписуєтесь на Patreon, я бачу, що і більше людей в цьому зацікавлені, і я бачу, що є якась ще додаткова копійка, за яку я можу там зробити додаткове відео. Тож буду радий бачити вас і там. На Patreon я буду викладати якусь інформацію, яка ще не буде потрапляти в відео на найближчі 3-4 місяці. Тобто, умовне, зараз схуднення було, якщо в наступній такій ітерації я буду викладати на Patreon прямо в реальному часі. От такі у мене результати, те-то я роблю і так далі. Рано чи пізно вся ця інформація все одно потрапить в якесь одне загальне відео і так далі, але це буде в майбутньому і не факт, що буде. А на Patreon це просто буде постінг поточних якихось активностей, якихось ідей і цікавих думок, які я для себе відкрив. Тож, якщо буде цікаво і будете бажати підтримати, підписуйтесь. А зараз останній блок міфи при схудненні. Признаюсь, що я вірив в багато з них і дуже довгий час. І для мене було дуже цікаво дізнатись про те, наскільки я помилявся.
Більшість розкриттів цих міфів я дізнався із відео різних нутриціологів і деяких бодібілдерів. Потім я, звичайно, це все теж перевірив, і це виявилось дійсно так. Тож, перший міф – це не можна їсти після 6-ї. Це зараз для мене звучить просто настільки смішно. Я в це вірив, тому що, як кажуть, після 6-ї ми їмо, у нас немає активності, воно все там щось відкладається на бока. І я в це вірив, а зараз і ви вже після всього цього відео, після розуміння, що таке дефіцит кілокалорій, я думаю, ви розумієте, що це абсолютний абсурд. Якщо ви в день з'їли на 1500 кілокалорій, із них всю 1000 кілокалорій, і обід і вечерю ви з'їли на вечерю, і ця вечеря була там 8-9 вечора, це все одно не говорить про те, що це десь у вас відкладеться. Тому що якщо у вас при цьому активності на 3000 кілокалорій, ви тільки схуднете. Тобто головним фактором все ще залишається дефіцит кілокалорій. І неважливо, коли і з яких обставин ви з'їсте свої калорії, чи то вечір, чи то ранок, абсолютно неважливо. Ви з'їдаєте за добу менше, ніж витрачаєте, і ви худнете. Все. Ніяких інших інструментів немає. Плюс вночі наш організм так само працює. Те, що ми спимо, абсолютно ні про що не говорить. В плані того, що якщо ви не бачите цей світ, значить організм не працює. Він працює наповну. Він спалює 600 кілокалорій за ніч. Ви дихаєте. Головним моментом, через який виходить з нас жир, це дихання. Це не якісь там потовиділення, ще щось. Це саме дихання. Наші легені беруть всю цю енергію, у нас по крові кисень переміщається, у нас дихання відбувається, і дихаємо вночі так само, як і вдень. Тобто при ходьбі інтенсивній у нас пульс вищий, ми дихаємо більше, тобто витрачаємо просто більше через пульс, через те, що кров ганяється. Вночі ми спимо, ми все одно витрачаємо кілокалорії. Наш організм працює завжди. Тому це очевидний міф, те, що їсти після 6-ї не можна. Другий міф – алкоголь не можна під час схуднення. Відразу скажу, що можна, тому що головне притримуватись дефіциту кілокалорій. Якщо він є, то худнути ви будете. А тепер звідки з'явився цей міф і нюанси по ньому. Тобто алкоголь – це все-таки токсин, це отрута для нашого організму, і в момент, коли ви його випиваєте, весь організм мобілізується для того, щоб з ним боротися, щоб цей токсин вивести, нейтралізувати і так далі. І дійсно, в цей момент перестають відбуватись процеси там жироспалювання і так далі, які могли бути запущені. Але як тільки алкоголь нейтралізований, ці процеси продовжуються. І якщо ви пройшли на 3000 кілокалорій активності, і пасивної, і активної, при цьому поїли на 1500, ви все одно скинете на 1500 кілокалорій в будь-якому випадку. Алкоголь дуже шкодить саме при наборі м'язів, і він шкодить, в принципі, м'язам. Тобто, якщо вживати алкоголь, при тому, що є великій кількості під час схуднення, худнути ви будете. Але він просто буде нівелювати ваші заняття спортом і ту кількість білка, яку ви їсте. Тобто ви будете їсти кількість білка потрібну, будете займатися силовими тренуваннями, але м'язи ви все одно тоді будете втрачати. Тобто, ви втратите не всі м'язи, а просто більше, ніж хотілося б. От і вся різниця. Але якщо ви 100 мл якогось джина чи ще щось десь раз на тиждень, бо ви попали на якесь свято, в цьому абсолютно нічого нема, бо це просто кілокалорії. В 100, наприклад, мілілітрах джина там 250 кілокалорій. Все, додали до свого раціону, записали ці 250. Головне залишатись в дефіциті кілокалорій, і ви будете скидати все. А наступний міф, третій, і він про метаболізм. Міф, в який я сильно вірив, він є частковою правдою, але дуже маніпулятивною такою правдою. Адже я чомусь взагалі думав, що після 25 метаболізм сповільнюється, і в цілому в 30-40 він настільки вже повільний, і саме тому люди, чоловіки з такими великими животами ходять, і це саме тому, що метаболізм. Насправді метаболізм вперше сповільнюється після 30 років, він сповільнюється на 1-2% кожних 10 років. Це означає, що якщо у вас базова витрата кілокалорій 1700, в стані спокою, ваш метаболізм зменшився на 1%. Це виходить 170 кілокалорій. Це взагалі, це мінімум. Тобто ви просто пройшли трошки більше під час ходьби. Тобто коли ми міряємо нашу активність 3000, 3200, ці 170 взагалі нічого. І далі він, по-моєму, після 40 років знижується на 5-10%,
Але все це зниження метаболізму відбувається у людей, у яких нема активного там чи спортивного життя. Тобто ті люди, які просто вранці сіли в автомобіль свій, доїхали до роботи, і додому так само. Тобто мінімум активності, багато їжі нездорової, і у них він сповільнюється. У людей, які притримуються здорового способу життя, цей метаболізм сповільнюється, але сильно-сильно менше. І там це практично не відчувається. А чому ж тоді так відбувається, що люди, там, чоловіки, бо я буду говорити за чоловіків, в 30-40 років вже мають якісь там животи певні, як це називають, і при цьому якось їх не позбавляються, сидячи на дієтах і так далі. Все дуже просто. Будь-який там студент, не знаю, в 17-20 років, це студент, в якого, скоріш за все, нема машини, в якого велика активність, він ходить в університет, там, не знаю, пішки, ходить з друзями, там, гуляє там, по паркам, ходить на роботу, заробляє якісь невеликі гроші, економить, і тобто в нього велика активність і невелика як споживання цих кілокалорій. Тобто він несвідомо знаходиться в дефіциті в такому віці через те, що він просто ще там не має якогось обжитого комфорту навколо себе. Або він знаходиться в мінімальному профіциті, який він може нівелювати там купою прогулянок з друзями там, і так далі, по паркам. Як то кажуть, в цьому віці це абсолютно нормально. І ми беремо чоловіка з середнього такого статистичного 40-річного, в якого вже є пузо. І якщо ми поглянемо саме на життя, то це людина вранці закинулась сніданком, і після сніданку відразу може перекус. Я гіперболізую, але будемо говорити так. Потім сіла в автомобіль, у людини вже є власний там будинок, власний автомобіль. У нього є, він обжився комфортом. Він сів в автомобіль, тобто пройшов там пару кроків до автомобіля, доїхав до роботи, вийшов з автомобіля, знову пару кроків пройшов. І попрацював там весь день, просидів, не пройшовся там десь, просидів. І от таке життя відбувається. Мінімум активності, і будь-яке пресування на автомобілі і їжі, можливо, більше, ніж це потрібно. Тобто це вже несвідомий профіцит. Це все говорить тільки про одне, що винен ніякий не метаболізм, це просто спосіб життя змінюється. Додається якісь умови комфорту до життя, людина стає там трошки заможнішою, з'являються там якісь можливості щось не робити, якісь активності, а відпочивати. І через зміну способу життя відбувається якби профіцит кілокалорій, набирається вага. Все. Це головна причина, ніякий не метаболізм, а саме зміна способу життя. Що ж, дякую, що витратили час і подивились це відео. Я сподіваюся, що комусь я допоміг, як мінімум, у зборі інформації, тому що я довгий час не міг саме освоїти інформацію по схудненню. Виконати цю інформацію дуже просто, але зібрати отак от все в одну точку я не міг і ніде не зустрічалася мені просто так ця інформація. Тож, якщо комусь це допоможе, ставте лайк, можливо, підписка, і буду радий вашому коментарю, якщо вам буде цікаво дізнатись про мій раціон. Якщо є якісь питання, можете писати в Telegram, Instagram, і до нових зустрічей.